Дивись, 22-го року. Так, тільки дивись, єдине, що от в цьому, що ти зазначив, пані Тихановська з тобою б не погодилась. Вчорашня її заява, можливо, ти з нею знайомий, про те, що завдяки хоробрості білорусів і так далі. Ну, ми пам'ятаємо про спалені електрощитові білоруської залізниці. Там партизани намагались себе проявити, білоруські, мається на увазі підірвані там ті чи інші колії на тих чи інших напрямках і виведена з ладу електронна система обслуговування білоруської залізниці. Та все ж, як ти поставився до цієї заяви? Ну, хочеться відповісти пані Тихановській, що всі мужні, сміливі білоруси вже воюють у лавах Збройних сил України. Ми не відчуваємо, що там на території колись білоруській території, колись білоруської держави є люди, які готові чинити опір. Ну і це прекрасно розуміє, очевидно, Лукашенко. Він розуміє, що якщо він все-таки виступить, то білоруські війська виступлять на стороні Путіна в агресії проти України. Як тільки вони перетнуть український кордон, вони зразу автоматично стануть білоруським легіоном у складі Збройних сил. Очевидно, ці люди будуть здаватися в полон. Очевидно, білоруські війська, ну, немає на кого спертися у Білорусі Лукашенку. Тим паче, якщо Лукашенко виведе лояльні до нього війська, лояльні до нього, зокрема, офіцерів, то це стане підставою для того, що в Білорусі знесуть ось цього самоназваного диктатора. І Лукашенко цілком розуміє всі свої ризики. На відміну від Путіна, він не готовий там вчиняти якесь там політичне самогубство, стріляти собі в ногу, як зробив Путін, коли розпочав повномасштабну агресію проти України. Лукашенко всі ці якби розуміє ризики. І тому надалі, я так думаю, що він буде грати в дурника і не намагатися там виступити на стороні Російської Федерації. Так, буде надавати територію, якось там будуть надавати військові бази, але думаю, що в нього просто немає, ну, скажімо, такої живої сили, в нього немає тих збройних сил, які він може вивести за кордони білоруської території, щоб це не обернулося для нього повстанням у Білорусі.